І продовжуючи тему Харківської області, з нами Роман Семенуха на телефонному зв'язку, заступник голови ОДА. Пане Романе, чи ви з нами? Так, доброго здоров'я всім. Доброго здоров'я і вам. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в області, які у вас є останні дані, що довкола відбувається? Ну, ситуація динамічно може змінюватися, тому станом на декілька годин тому, скажімо так, вчора після прориву окремих диверсійних бригад угрупувань в Харків більшість зачищена. Ось вони десь поховалися, частина знищена, знищено багато техніки, чимало росіян здаються в полон. Тому наразі от зранку жодної російської техніки саме в місті Харкові не помічено. Ми готуємося до подальшої оборони міста. На жаль, є бомбардування. Напевно, це транслюєте так само. Є бомбардування на Харкові, є бомбардування в Ізюмі, страшні авіаудари, як ми розуміємо, вчора відбувалися в Балаклі. Там ситуація непроста. Комендантська година працює. Сьогодні вона, хочу, користуючись нагодою, ще звернутися до харків'ян і до мешканців Харківської області. Комендантська година цього дня буде від 16-ї години. Про припинення її буде оголошено, офіційно оголошено. Слідкуйте за соціальними мережами керівника військової адміністрації Олега Сінігубова і з іншими повідомленнями в СМІ. Також в найближчий час мер Харкова Ігор Олександрович Терехов буде звертатися до громадян Харкова. Пропозиція буде негайно створити будинкові комітети, щоб фактично у харків'ян в кожному будинку з'явився старший. Ми звертаємося і просимо харків'ян не повідомляти правоохоронні органи, органи правопорядку, збройні сили про наявність тих чи інших міток. Просимо кожні дві години самостійно об'єднатися і зносити такі мітки, а також повідомити правоохоронним органам або працівникам обласної державної адміністрації про наявність молодих людей з неукраїнською говіркою, з російським акцентом, які приїхали до нашого міста. Вони зняли квартири по 2-3 людини. Це приблизно відбувалося з початку грудня минулого року. Ми просимо негайно переговорити з сусідами, виявити, де такі квартири і де живуть люди. Боронь Боже, самостійно не вживати якихось заходів, а просто поінформувати нас в конкретну адресу, квартиру, де такі люди перебували або перебувають. Місто намагається відновити мінімальні логістичні потреби в довозі води, хлібу, медикаментами. Ми вчимося жити в цих нових реаліях. Романе, скажіть, будь ласка, які зараз міста в області ви можете назвати такими, знаєте, найгарячішими? Ну, я, на жаль, вимушений повідомити, що прокуратура порушила кримінальну справу фактично за державну зраду. Мер Куп'янська від ОПЗЖ Геннадій Мацигора фактично здав ключі в усіх сенсах цього слова місту росіянам. І я переконаний, що за законами воєнного часу розплата до нього буде дуже швидка. Я так само зараз, користуючись нагодою, ще раз звертаюся до всіх представників органів місцевого самоврядування, правопорядку, які знаходяться в малих містах, об'єднаних територіальних громадах, стояти міцно, вірити в Збройні Сили України, ми обов'язково переможемо. Ситуація різна, повторюся, динамічно, безумовно, найважливіше сьогодні – це вберегти Харків. А скажіть, чи є у вас, як от налаштовані інші представники місцевої влади, після того, як вони зрозуміли, що зробив ось цей мер, про якого ви говорите? Дивіться, у нас інших поганих сигналів немає. От повторюся, що всі мають в незалежності там, від партійної приналежності, немає зараз партії. Є одна партія, вона називається Україна. Дякую вам. Роман Семенуха був з нами на зв'язку, заступник голови Харківської облдержадміністрації. Почули його інформацію, яка стосується Харківської області.